Ще такі думки виникають, чисто роздуми вслух, як говорять, без претензій всяких там на істину в останній інстанції, стосовно того, що от є такий параметр, там, висота над рівнем моря, висота низина, низина не знаю, не визначається, дуже над рівнем моря. Інтересно, звідки воно взялось, цей параметр висота над рівнем моря, для чого? Якщо взяти, наприклад, що морське право в світі рулить, так сказати. Можна собі представити, наприклад, ті, хто встановлювали правила для всіх. Хто там нижче рівня моря живе, то виходить, живе на морському дні, щоб йому стати повноправним членом морського суспільства, тобто, значить, отримати якусь індульгенцію чи бумажку якусь, яка б посвідчувала то, що він вже не знаходиться на дні, а вже на сушу став, тобто там приїхав в так званий порт. Ладно, тут треба йти нафіг. Глибоко зарваних. Значить, той, хто отримав бумажку, яка посвідчує покидання порту. Товар був взятий на зберігання тими, хто там записаний ніби, і десь ніби там виділяється певна кількість золота під народження дитини. Нібито, звісно, це все перепущення, домисли. Я думаю, що по-іншому все. Що все набагато простіше, щоб облікувати усіх з самого дитинства, щоб знати, хто чим живе там, які слабі сторони, які сильні сторони там, щоб з одного боку унеможливити розвиток не той, який потрібно правителям чи управителям. Щоб була дитина під контролем росла, щоб з неї потім вирос не цей, як він говориться, не бунтар, а гвинтик системи. Щоб менше вопросів задавалось, чому то, чого то не так, чого то не так, отак, щоб росла в окреслених рамках. Так як раніше була школа, зараз уже стали заклад надання освітніх послуг. Послуга це ж вже зовсім інше. Послуга може бути і якісною, і неякісною, з одного боку. А як контролювати якість послуги, потрібні ті, кому ця послуга надається. А якщо ніхто не контролює послуги, значить послуга надана якісно вважається, а то й учить всяку чепуху не потрібно. А то, що дійсно потрібно для життя, для орієнтації в просторі в нашому, то потрібно все самому навчатись. І не один рік, як показує практика, досвід. А то, що вчать на інститутах, технікумах, інших закладах. Воно в більшості в житті, як правило, не підходить. Ну, єдине, що
вчать, так то вчать отримувати знання і працювати самостійно. Самостійні праці над інформацією. Це тут не можна погодитись, що вища освіта потрібна. Але ж зараз інші підходи. В принципі, вища освіта вже теж змінилась. Теж вже тому не все швидко. Там буквально скільки років, 20 пройшло вже. Змінилось все. Так що потрібно в більшості інформації самого знаходить, поки сам нічого не, ну, не допетриєш, як говорить. Ніхто тобі не зможе нічого вкласти і довести. Самостійно потрібно осягати неосяжне. Якось так. О. Вороньо. На сторожі озера.